Оголошення про те, що корова лежить біля польової дороги, опублікував в соцмережах працівник місцевого фермерського господарства. Власниця тварини в Антонінах до нас не вийшла. Її дочка Людмила Булка розповідає, тільну на 7-му місяці корову прив'язали, як і завжди, на громадському пасовищі. Туди трактором приїхав 22-річний чоловік із сусіднього села Печиськи. Він заїхав в колгоспний садок, залишив свій транспортний засіб і щось там робив. Ми, надзвичайно, ніхто на це уваги такої не звернув, тому що це білий день. І коли, приїхавши додому, до нас прийшли сусіди, повідомили про те, що наша корова знаходиться поза межами населеного пункту. Від місця, де паслась корова, до місця, де її знайшли, орієнтовно 2,5 кілометри, каже жінка. В корови вибиті зуби, розбита губа, понівечена. Знесилена, вона вся була пітна від того, що вона пробігла. Він її причепив до причепа. Скільки вона змогла бігти, вона бігла. Далі вона впала, він скільки зміг волокти її волік, обірвавши для неї роги, підірвав. Роги кровили, так і кровлять. По можливості її підняли і вже ввечері, пізньою ночі ми її доставили додому. Поліцейський офіцер громади Юрій Рожик говорить, до нього ввечері того дня звернувся син власниці корови. Про що я зразу вже повідомив черговому, була подія зареєстрована і поїхали через деякий час на місце події, де був виявлений трактор, мототрактор. Тварини вже не було, зі слів власниці, вона вже знаходилася за місцем її перебування. Далі ми вже проводили пошуки власника даного трактора, з'ясували, що це житель сусідньої громади. Зі слів колег, щеня подібні дії, були випадки. Ну, особисто я цим не займався, так як громада сусідня. За кілька днів стан корови погіршився, перестала ставати на ноги та погано їла, говорить Людмила Булка. Тому викликали ветлікаря. Завідувач Антонінської дільниці ветеринарної медицини Петро Оцалюк телефоном розповів, корова була злякана та не давалась на огляд. Видно, що було на ззаді, на статевих органах, як були рани, якби якісь. Вже таку більш оглянути взяли. Видно, що там були крововиливи, були набряк. Ну, далі ми не проводили, тому що вона глибоко тільна. Вона 7 місяців тільна, ця тварина. Тільки добре, що вона лежала, впала на ліву сторону, що він сунув на лівій стороні, бо плід знаходиться з правої сторони теляті. За фактом наруги над коровою відкрите кримінальне провадження, розповіла інспекторка з комунікації Хмельницького райуправління поліції Віра Мазур. За частиною першої статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України і наразі встановлюються усі обставини події. Людмила Булка говорить, через те, що односельці підозрюють молодика у скоєнні подібного раніше, хоче розголосу справи. Адвокат Андрій Місяць говорить, на період ведення слідства є кілька законних підстав, аби убезпечити громаду від можливих подальших правопорушень з боку підозрюваного. Якщо стаття передбачає позбавлення волі і можливість застосувати запобіжний захід у вигляді утримання під вартою, то можна просити відповідні органи застосувати такий запобіжний захід. Друге, якщо є сумнів в, скажімо так, психічному здоров'ї людини, і те є сумнів, що людина неосудна, можливо звернутися для поміщення людини в стражне відділення відповідної психіатричної лікарні для проходження стаціонарної судово-психіатричної експертизи. В тому ж випадку, якщо немає кримінального провадження, чи з якихось причин кримінального провадження такі дії не вчиняються, то можливо викликати просто швидку, яка помістить таку людину в психіатричну лікарню, психіатр огляне, і якщо будуть на ту підстави, відповідна лікарня звернеться до суду для примусового лікування такої особи. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.